А, звичайно, закінчилось посвячення пасок ще одній церкві, але як закінчилось воно, постійно триватиме, закінчується одно посвячення, за кілька хвилин починається наступне посвячення. Це Львів, тут так. А напишіть, як вас посвячують в коментарях, якщо маєте бажання. Подивимось, що в центрі робиться вечірню порту, яка 20:33. Людей стало більше порівняно з днем. Ну, теж не дивно. Вулиця Серцька. А ми цією вулицею вздовж поперек відходили. Я навіть не знаю, що вам нового розказати. Хіба щось будемо нове бачити на самій вулиці, чи когось нового, то щось може будемо говорити. А так дивимось, насолоджуємося. Львів на Великодні свята. Вулиця староєврейська. Повернемо на братів Рогатинців і повернемось назад на ту вулицю, якою ми йшли. Зробимо коло. О, тут Ейфелева вежа, бачите, ввечері вона підсвічується. То футболка була, не подумайте нічого. Бачите, народження 13-го. Хух. Вернулись і вже не будемо повертати направо на староєврейську. Постараємося якось інакше пройти. Не спокусимось на поворот направо. Лівий поворот. А, дядько колись в прокуратурі працював. Я думаю, всі зрозуміли, про кого я. Ні-ні, я поки що на роботі, я не зайду, я потім зайду.
І Староїврейською повертаємо праворуч на вулицю Галицьку. Так, потрошки вийдемо на площу ринок. Її це питання ще більше дурбує. Плаща ринок фактично. Я ж навіть чого не помітив, що пані з автоматом іде. А що вважав? Так впевнено, по телефону розмовляє, автомат через плече. Ну, буває. А, ці знайомі нам американські прапори.